З понеділка, 28 вересня, Дніпро переходить до жовтої зони епідемічної небезпеки. Цей стан впровадили на 14 днів. Жовта зона буде переглядатися через 14 днів. І лише тоді буде за епідемічними показниками у нас або буде знято, або ми перейдемо в більш жорстку епідемічну зону. Тільки за останній тиждень приріст інфікованих в області – 1233 випадки. Окрім очікуваного сезонного зростання захворюваності, медики бачать ще одну причину. Люди просто ігнорують санітарні правила. А між тим у місті вже діють посилені карантинні вимоги. У жовтій зоні заборонено на сьогоднішній день відвідувати заклади соціальної сфери, де перебувають люди похилого віку, тобто усі інтернатні заклади не допускаються відвідувати на період дії жовтої зони. Заборонено функціонування хостелів. У нічний час заборонено роботу проведення таких заходів, як дискотеки, ресторани з організацією дозвілля не можуть функціонувати в нічний час доби. І перевезення в транспорті дозволяється при заповненні лише посадочних місць. Неважко прослідкувати, як дотримуються правил жовтої зони у громадському транспорті. На вхідних дверях є об'яви щодо обов'язкового носіння масок у салоні. Втім, як бачимо, до цього прислухаються не всі. Багато пасажирів без засобів індивідуального захисту. Порушують і водії. В деякі маршрутки пасажирів беруть тоді, коли сидячих місць уже нема. Втім, водії виправдовуються, стараються як можуть. Заставляю маски одягати. А скажіть, а ось правила перевезення, сидячи чи стоячи? Сидячи. Так чи дозволено зараз брати стоячи? Ну, в принципі, не дозволено. Ми не беремо. На жаль, на мою думку, зміна свідомості кожного громадянина може відбутися в тому разі, якщо він стикнеться з цією проблемою, коли прийдеться звертатися за медичною допомогою, лише тоді буде змінено свідомість. На сьогоднішній день ще продовжується нехтуватися ці всі рекомендації, говорять, що ні, це все надумано, що цього не може бути, що це десь там, але не у нас, не поряд з нами, ні. Я хочу сказати, що вже практично реєструється у кожній структурі, де є люди. У той же час в обласній лікарні імені Мечникова наразі перебувають 65 тих, кого торкнулася проблема COVID-19. 13 пацієнтів у реанімації, 6 людей підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Через різкий наплив хворих у лікарні вже не вистачає персоналу. Люди задихаються, просять госпіталізації, просять о переводі, о допомозі. І тут уже заметно сильно, що ми повністю увійшли в настоящую вторую волну коронавірусу. Якщо ми не обеспечимо всі міри протиепідемічної защити, заболіваємость буде рости і, к сожалению, не буде можливості нашим больним не оперуватися, не отримати допомогу в інших відділеннях. Ми повністю всі будемо займатися ковідом. Лікарі застерігають дніпрян дотримуватися протиепідемічних заходів, носити маски. Додають, ковід – це проблема, але переповнені лікарні – вже катастрофа. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.